Привіт! В цьому відео покажу вам, як закривати яблучний сік. Ми тільки що приїхали з дачі, начавили. І от у нас вийшло приблизно 5 бутлів таких, 5-6 літрових. Що далі робимо? Ми підрахували, що нам треба приблизно 8 банок. Стерилізуємо їх. Далі розливаємо по каструлях сік і доводимо до кипіння. Але не такого кипіння, як вода булькає, а воно має почати шевелитись. Ну як, трохи рухатись. Далі, якщо у вас якийсь мутний сік, видно, ця каструля, наприклад, був більш чистий сік, ця теж, а тут, мабуть, що і тут трошки був мутний. І в кінці, перед тим, як воно буде закипатись, ось тут буде сформована така плівка, яку буде простіше прибрати. Тобто під час того, як воно кипить, не обов'язково її збирати, можна зібрати потім в кінці, так буде простіше. Так, потім, коли ми доводимо до кипіння, далі ми будемо переносити їх в банки. Ну і обов'язково простерилізувати також кришки треба буде. В банки заливати до вершка, зразу накриваємо кришкою і потім закручуємо. Далі покажу вам. Починає закипати і ми знімаємо плівку. Перед цим вона була ось така. І в кінці її просто простіше зняти. Бо якщо будете знімати в процесі, то будете довго гратися з цим. І якщо ви там трошки того закриєте, то нічого страшного не буде. Ми закипятили чайник і будемо заливати кипятком кришки для стерилізації. В принципі, і все. Далі беремо, що там більшого у нас є, і заливаємо в банку. В даному випадку ми зробили 3 оберта закривальною машиною. Тобто раз закрили, другий, третій кожну банку, щоб переконати, що воно надійно закрито. Потім принесли банки і поставили догори ногами. Наливали повністю під вершок. Але як бачимо, все одно де-не-де повітря. Головне, після того, як ви повернули банки, дивитися, щоб тут не йшло повітря. Ну і якщо раптом тут протікає, то ви зможете побачити. В даному випадку все добре закрито і тут ніде немає води. І, до речі, можна ще накрити банки. Ось так я накрив ці банки. І так лишаємо їх. Кажуть, для кращої стерилізації. Якщо ви знаєте за це щось, можете написати в коментарі. Поділитись своєю думкою. З вами був канал Китай Бро, Андрій Панчук. До зустрічі!